Ситуація дуже важка, тому що всі сили, як ми очікували, кинули росіяни саме на штурм Луганської області, на те, щоб захопити міста або перерізати трасу, але вони по різним напрямкам йдуть в наступ. Враховуючи те, що ми четвертий місяць тримаємо лінію оборони, то, ну, звісно, що дуже важко. Важко і потрохи ворог, не дивлячись на те, що вони несуть шалені втрати, вони все одно потрохи просто продавлюють отими обстрілами, продавлюють лінію наших захисників. Вони не можуть швидко просуватись, тому вже підключили авіацію. Характер наступу і форма, ну, вона однакова всюди. Тобто вони дуже довго обстрілюють позиції, тобто артилерійський такий обстріл ведеться, ну, 4 години, до прикладу. Потім кидають в наступ роту чи дві. Якщо їм не вдається, то вони відкочуються, ну, хто живий залишається. І знову ще один обстріл. І так постійно. Траса прострілюється, Сєвєродонецьк повністю обстрілюється, постійно просто. Але доїхати до Сєвєродонецька ще можливо. Хоча це вже такий квест. Чи десь вдасться проїхати між обстрілами, чи не вдасться, ну, так, на грані фола. Зараз більше 90. Дивіться, що залишилось під нашим контролем. Це Сєвєродонецьк, Лисичанськ і гірська громада. Там, де Золоте, Катеринівка. Встигли привезти ємкості для води і в Лисичанськ, і в Сєвєродонецьк. Але з водою проблеми. Газу, світла немає. Гуманітарні вантажі ми ще возимо, але це постійно, ну, все важче і важче робити, тому що траса обстрілюється, об'їзні дороги обстрілюються. Вчора був прильот в Лисичанську в центр гуманітарних наших вантажів. Машина одна зруйнована, будівля частково зруйнована. Зупинити росіян можна далекобійною зброєю. Це і артилерія далекобійна, така, щоб на 40 кілометрів і більше стріляли. Це і гаубиці, і самоходки, і системи реактивного залпового вогню. Оце може стримати їх, зупинити. Наші солдати, вони можуть перемагати їх, але, ну, що можна зробити, коли тебе просто цілодобово декілька місяців поспіль обстрілюють. Тому, якщо буде в нас достатня кількість цієї далекобійної артилерії, то ми просто їх для початку зупинимо, а далі будемо вже відтісняти туди подалі.